Одні відпочивають, інші працюють і допомагають рідному місту стати кращим. Заявки молоді на участь у громадських роботах управління молоді та спорту Кам'янської міськради починає приймати у травні. Така літня зайнятість та ще й за винагороду у місті дуже популярна, кажуть в управлінні. Тому чимало кам'янчан подають документи ледь не в перший день їх прийому. Ребята у нас відповідальні. Я думаю, что с теми трудовыми заданиями, которые будут давать, я думаю, они справятся, потому что ничего здесь сложного нет. И я думаю, что они с пользой проведут и время, и, соответственно, еще и получат зарплату. Цьогоріч у літніх громадських роботах беруть участь 9 школярів та студентів Кам'янського. Серед них і друзі Олександр та Данило. Один навчається в технічному ліцеї, інший – в ліцеї нових інформаційних технологій. Розповідають, вони свідомо вирішили попрацювати влітку. Ну, прежде всего, это сама работа, а потом деньги. Ну и, в принципе, все. На что-то собираете? На велик, да. Меня тоже мотивировали деньги, но еще это хорошая возможность помочь нашему городу. Деньги собираю на съемную квартиру. Молодь працюватиме в двох парках – Лівобережному та Центральному. Зокрема, співробітникам останнього тримати зону відпочинку у порядку школярі допомагають вже другий рік поспіль. Першим досвідом співпраці керівництво парку задоволене. Всі молодці, відпрацювали. Нам дуже подобалось. Нам лишня допомога ніколи не помішає. Ми готові з радістю їх прийняти, і працювати вместе, і ділитися опитом. І допомагати хлопцям. Радіють молодим помічникам і в Лівобережному парку. Його директор відзначає, в них завжди є робота, тож дві додаткові пари рук не будуть зайвими. У нас опит роботи є. Це перший сезон, коли нам управління молоді і спорту, за що віддільне спасибо, дали двох молодих хлопців. Є об'єм роботи для них, я думаю, ми знайдемо спільний язик. Молоді ми завжди раді. Молодь – це наше майбутнє. В управлінні молоді та спорту наголошують, молодь працюватиме місяць згідно норм чинного законодавства. А по завершенню громадських робіт юнаки та дівчата отримують зарплату – понад 3 тисячі гривень кожен. Кошти виділять з міського бюджету.